Приклад енергоефективності подає один із київських будинків. Протягом останніх 4 років мешканці модернізували свою багатоповерхівку і встановили на ній сонячні панелі та вітряки. Як вдалося реалізувати цей проєкт, розкаже Гліб Гаврилов. Стіна цього 400-квартирного будинку від 1-го до 18-го поверху викладена сонячними панелями. Сам дім є термоізольований. На те, щоб реалізувати такий проект, мешканцям знадобилося вже 4 роки часу та не 1 мільйон гривень. Частину бюджету, а саме 70% проекту, оплатило місто. В общем, на цей проект це було 15,6 мільйонів, було виділено з міського бюджету. Соответственно, так как программа 70 на 30, ОСББ, в свою очередь, на этот проект, ну, в принципе, на эти же направления, выделила 9,2 миллиона. Зробити будинок енергоефективним вирішили іще у 2015-му. Тоді визначилися з обсягом робіт, спланували необхідні заходи та окреслили кошторис проєкту. Після цього провели капітальний теплоізоляційний ремонт, скрізь встановили двері, що зберігають тепло, а фасад додатково проклали мінеральною ватою. Ось ці двері були замінені на енергоефективні утеплені двері. Наступним кроком стало встановлення сонячних панелей та вітровиків. Завдяки цьому споживання тепла має скоротитися втричі. Якраз зараз їх монтаж вже добігає до завершення. От відсюди можна побачити в стадії монтажу таку небольшу міні-вітроелектростанцію. Вже після під'єднання вітровиків та сонячних панелей платіжки за підрахунками зменшаться іще наполовину. Максимальне зниження потребляємого тепла, в который входил полная термомодернизация дома, это и утепление, это и окна, замена дверей. Мы использовали европейскую технологию и установили распределители тепла. Все эти мероприятия привели к снижению потребления тепла порядка 65-70%. Утім, не обійшлось і без труднощів. Залучити усіх мешканців до енергоефективного проекту було непросто. Какие-то определенные сомнения возникают. Люди привыкли к тому, что не виконують обіцяння і обов'язки тих, хто їх дають. За попередніми підрахунками, вкладені кошти окупляться за 5 років. Тож уже з наступної зими мешканці цього будинку за платіжки, згідно з попередніми підрахунками, платитимуть утричі менше, ніж до модернізації їхньої багатоповерхівки. Гліб Гаврилов, Сергій Місоєдов, новини телеканал Інтер.